Так, дівчата, тихенько, тихенько, дівчата, треба ж зробити. Нас більше, дівчат побільше у студії. Зараз я позву оператора і режисера, це вже... І будете плакати разом. У мене Дімас за п'ятьох завжди, я його знаю. Так, все, пожартували, у нас просто тут інсайдерські речі. Я хочу просто представити, що сьогодні, як і обіцяли, у нас в гостях організатори. Він Fashion Week, Юлія Гончарук та Світлана Палькова. Доброго ранку. А тепер можна говорити. Доброго ранку. Кажу, дівчата, ого, як я сижу красиво, да, все. Ну, це ж дівчата, знаєте? Зрозуміло, що дівчата хочуть завжди виглядати стильно, симпатично. Тепер, тепер можна все відрубувати. Раді бачити вас. Взаємно. Прекрасно виглядає. Дякую. Як на ранок? Це взагалі, знаєте, для дівчат зранку виглядати. Ми не лягаємо. А, просто не лягаєте. Так, ну і зрозуміло, тому що я так розумію, що завтра масштабна подія. Так, давайте одразу почнемо з того, скільки тривала підготовка, оскільки вже дізналися, що спати вам доводиться дуже мало годин. Скільки місяців не спитаєте? Не лягаєте? Давай, так. Підготовка тривала в місяць, але це дуже мало. Дуже великий період часу ми вирішували, чи взагалі проводимо, чи не проводимо. Ми визначалися з дизайнерами. Учасниками, так, тобто... учасниками, так. І визначились. Місяць, протягом місяця. А чому були сумніви, вибач, переб'ю тебе, чи проводити захід, чи ні? Ну, дивіться, як правило, такі покази проводять в квітні, і потім, наприклад, в жовтні. Тобто травень – це вже трошки запізно для весняно-літньої колекції. Ну так, тому... залишилося. Це вже літо. Тому були сумніви, вагання, чи не потрібно, будемо, не будемо робити. Але от саме велике бажання все-таки показати колекції дизайнерів, воно перемогло, і ми вирішили все-таки це робити. Є у нас коротеньке відео, давайте ми подивимося його і далі продовжимо. І такі хлопці в кінці. Ну, зрозуміло, де дівчата, там і хлопці. Так, ось як буде відбуватись приблизно. Да. Він Fashion Week, вже завтра у нас старт. Говорили ми про те, що є бажання у дизайнерів так, показати свої колекції. Скільки це учасників, дизайнерів, студій дизайну і так далі? П'ять, так. Це п'ять студій тире дизайнерів, тобто вони всі дуже різні. Хтось відшиває одяг, хтось показує відомі світові марки, бренди. От. Є в нас така дуже цікава Олександра Хедоян, яка відшила за 3 тижні колекцію. От коли ми прийняли рішення, та, що проводимо, так. І вона через тиждень приєдналася. Вона була на низькому старті, коли ви зателефонували, вона почала одразу, так? І вже все в неї готово, вже весь в неї повністю всі місця зайняті. Так що... Самі з нетерпінням чекаємо. Хвилююся, дівчата, зрозуміло, так? Тому що відповідально. Дивіться, а ось щодо луків кількості, так? Скільки буде представлено луків від дизайнерів? Приблизно хоча б від кожного дизайнера, по скільки буде? Від 22 до 60. До 60. Так. Тобто, якщо на 5 помножити, то ви собі розумієте, що це величезна кількість нарядів і так далі. Підготовка ось щодо дизайнерів, їх участь. Зрозуміло, що організаторам потрібно створити всі умови. Організаторам потрібно зробити світло, відео, фото, сам цей подіум, щоб він був красивий. Як Макс добре це знає. Я просто 3 роки був на всіх показах Вінниця Fashion Days. Навіть ці стільчики так розставити, щоб все було симпатично і прорахувати всі моменти заходу, виходу. І як допомагають дизайнери? Чи просто пошили і такі, ну все, 26-го побачимось. Ні, дизайнери допомагають, звичайно, ось, особливо ті, які вже, ну, вже декілька років приймають участь. Вони всі, ну, ми всі працюємо однією командою, ми всі радимося, всі, вони питають, як краще зробити у нас деякі речі, а ми питаємо у них. У нас є фотографія, я думаю, що ми з цих фотографій зараз і познайомимось з тими дизайн-студіями, з дизайнерами, які будуть представлені завтра на Він Fashion Week, друзі. Це, знову ж таки, щоб ви зрозуміли, запам'ятали, коли це буде відбуватись і яким чином. Так, організатор. Це у нас була фотозйомка, ми спеціально робили фотосесію з дизайнерами, з кожним з дизайнерів і загальні спільні фото. Так, все, дівчата в червоному, в яскравому. А ось і, в принципі, Наталя Горбонос, так, бачите?
бачу, що і студія DES є, так? Кетрін Фокс. Фокс. Панна. Панна, так. Панна Бутік. І ось в чорній сукниці новий дизайнер. Олександр Хидаян. Так, ну вона новенька в цьому показі чи взагалі? Вона взагалі, в неї не було ні студії, ні колекції, нічого. Вона була просто думка. Це буде дебют. Дебют, чудово. Ну, бачите? Так, ще буде один шоурум, їх немає на фото, вони не змогли прийти на фотосесію. Індресер. Це ми в їхньому одязі, до речі, були. Так, чудово. Ну, бачите, друзі, і такі досить дорослі, серйозні вже дизайнери, так, які... Акули фешн-індустрії, ми їх так називаємо. Люблячі. Ну, новачки — це завжди теж цікаво, тому що нові погляди, нове дихання, так, нові якісь ідеї, нові фантазії, тому ось поєднання всього. Мені здається, що кожен для себе знайде те, що йому подобається і що потрібно. Щодо новинок, якраз таке підготовки, декорації, цього антуражу, що буде цікавенького, нам трошечки секрети порозповідайте, в якому стилі буде все відбуватися, будуть переважати якісь, можливо, світлі відтінки, забігаючи наперед з приводу того, що це весна, літо, так. Чи, можливо, навпаки, буде щось таке брутальне, гранжеве, розкажіть про це, будь ласка. Ну, дивіться, у нас локація в торгівельному центрі, другий поверх Поділля Сіті, там зала з дзеркальною такою, якби, підлогою, плитка, відблискує дуже світло. І наша задача була максимально зробити так, щоб модель, яка йде по подіуму, була освітлена і не цей блік не відбивався на фото. Тому ми вирішили повністю все застелити білим полотном. І зробити повністю білий зал, максимально, наскільки це можливо. Тобто білий колір – це буде основний, це буде єдиний і основний колір, ну, якби, те, що стосується декорації в залі. Для того, щоб декорації могли підійти, ну, кожному дизайнеру. Якби це був якийсь один дизайнер, там була б в нього задумка, то да, ми пробили декорації під нього. Так, у нас всі п'ять, і в першу чергу має бути видно сукню, ну, лук, а вже потім декорації. А вже потім декорації. Ну, і зрозуміло, на білому фоні воно і краще виглядає, і контрасти будуть працювати, так, і так далі. Тому що, якщо взяти бузковий, то воно було б, напевно, і недоречно в якихось... Чи жовтий. Чи жовтий, взагалі, так. А чому жовтий? Ну, так, в мене вдома було. Так, дівчата, коли це розпочнеться? Наскільки, на котру годину? Ну, зрозуміло, зараз таку табличку на правах реклами поставимо і скажемо, що в Поділля Сіті вже оголосили 26 травня. Завтра. Так, а перший показ починається о 13:00. Його розпочне дитяча і підліткова колекція Кетрін Фокс. Вони представлять, якщо я не помиляюсь, близько 50 луків. Також не дуже мало. Це в основному будуть діти і підлітки, які будуть виходити один за одним. Так, так. І на підготовку яких, напевно, піде найбільше часу, тому що це дітки. Ну, а скільки триватиме взагалі от дійство? Тому що велика кількість дизайнерів кожного по 50 луків. Є таймінг, звичайно. Є таймінг, і, до речі, ви можете з ними знайомитися на нашому сайті fashionweek.va. А взагалі у нас півтори години виділяється на кожного дизайнера. Кетрін Фокс, Дес, Індресер, Панна і Хідаян Олександр. От таких. Ну, а, до речі, ось Хідаянові не боялась вона заключною бути хедлайнером новачком? Ні, вона не боялася, навпаки, було дуже добре, тому що не потрібно було поспішати її, бо так як вона цього ніколи не робила, вона завершує, вона собі спокійно. Ну, тобто немає там рамок часових, так. І по часу вона собі може. Ну, друзі, отож. Юні, ну, початківці, не юні, так, а початківці, дизайнери, акули фешн-індустрії, колекції, до речі, колекції будуть, ну, зрозуміло, дитячі, так, жіночі. Для чоловіків будуть якісь моменти? Завжди чоловіки за це просто запитують. Ну, просто я чоловік. Буде декілька луків. Декілька луків. Вам вистачить. Ви можете піти, подивитися, що придбати. Нам більше не потрібно. Нам потрібно два луки, один на погуляти, другий на серйозний захід сходити. Далі дуже часто, до речі, запитують там, а чи приходять чоловіки на покази, а будуть чи не будуть. Приходять чоловіки, звичайно, так. Тому що ну, такий захід – це не просто якась там модна подія, це все-таки можливість також зав'язати нові стосунки, якісь там нові зв'язки, налагодити, обмінятися контактами, і це допоможе. Вийти в світ. Вийти, як у нас в Україні кажуть, людей подивитись і себе показати. Ну, для чоловіків це зрозуміло. Тому підтримати дівчат, підтримати всіх моделей. До речі, скільки моделей буде задіяно? Ну, не міг Максим цього не запитати. В принципі, чоловіки приходять і себе показати.
от і на модели. Ще для хлопців, скільки дівчат буде і коли? 20-30, так. Це що ми маємо на увазі? На одному показі? На одного дизайнера, так. Ну, в одного дизайнера, так, від 10 до 25. Уявіть, уявіть, друзі, Максим завтра буде, знаємо точно. Виходячи з цієї інформації. Приходьте, Закаріна, ми вас теж запрошуємо. Дякуємо вам. Дівчата, будь ласка, вітання всім вінничанам і запрошення на Він Fashion Week. Прошу. Запрошуємо вас завтра, 26 травня, на таку чудову подію, як показ колекції «Весна-літо 2018» вінських дизайнерів. Чекаємо з нетерпінням. А, до речі, ще дуже важлива така інформація. Кошти від продажу квитків і, в принципі, кошти, які будуть зібрані безпосередньо на показах від продажу виробів, які робили дітки, центру реабілітації «Обрій», підуть на обладнання їхньої гончарної майстерні. Тобто у нас така буде нотка благодійності. Ми дуже хочемо допомогти якимось чином, і щоб це було не просто там комерційний проєкт і покази, а от саме така соціальна нотка буде присутня. Тому приходьте, долучайтеся до доброго, дивіться гарні колекції, луки, підбирайте собі, можливо, те, що вам сподобається найбільше, і просто проводьте приємний час. Чекаємо вас завтра. Дуже дякуємо. Той випадок, коли краса врятує світ і приємне з корисними новинки модні зможуть дізнатися вінничани. Дуже дякуємо вам за візит. У нас в студії була Юлія Гончарук та Світлана Апалькова, організатори Він Fashion Week. Ми бажаємо вам завтра сили, натхнення, терпіння. Все буде класно. Сьогодні, так. Да. Ну, хоч на завтра поспіть декілька годин. Добре. Так, все. Бажаємо вам успіху, гарних днів моди в Вінниці. Друзі, приходьте завтра о 1-й годині торгівельний центр Поділля Сіті, знову ж таки, на правах реклами. Приходьте, буде красиво, буде з добром, буде щирим серцем і буде, ну, дійсно, незабутньо. Колекція «Весна-літо 2018». Всіх чекаємо. Ну, а поки що давайте дізнаємося, які ще новини і події відбуваються у нашому місті. Ну, а ми там дівчат зараз запрошення будемо забирати. Так, побачимось скоро.